Віднині хворих відкритою формою туберкульозу в Україні будуть лікувати примусово, а у випадку злісного ухилення від лікування – відправляти до в'язниці. Таку відповідальних несвідомих недужих окреслила нова редакція закону про боротьбу із даним захворюванням. Експерти переконані, документ допоможе краще захистити здоров'я як самих пацієнтів, так і оточуючих. Оскільки, не дивлячись на досягнення медицини, хворі на відкриту форму туберкульозу вкрай небезпечні для суспільства. Больной відкритою формою туберкульозу в течение года заражает от 10 до 25 человек. Поэтому, на мое твердое убеждение, люди, которые знают, что они больны открытой формой туберкулеза и уклоняются от лечения, их государство должно признать преступниками. Туберкульоз і раніше був однією з найбільш серйозних хвороб, а нині, видозмінившись, став втричі небезпечнішим. Деякі його форми не піддаються лікуванню класичними протитуберкульозними препаратами, тому медикам доводиться застосовувати більш дорогу і потужнішу терапію. За словами експертів, раніше також траплялися випадки, коли пацієнти відмовлялися від лікування, не завершивши курс. Проте робота фахівців, умовляння родини та іноді залучення міліції допомагали розв'язати ситуацію. Але нині, зважаючи на ускладнення, держава вирішила закрутити гайки. Нове постановлення правительства з 3 января цього року, где обязательная госпитализация заменена на принудительную госпитализацию. Если такой человек не понимает, есть четкий механизм в Украине, у нас в области в частности он работает, это когда врач в течение 24 часов должен подать заявление в суд. Зараз на Дніпропетровщині за рішенням суду примусово повернули до стаціонарів 12 осіб, які самовільно перервали курс лікування. Фахівці ж попереджають, відмовлятися вдруге не варто. За таке нова редакція закону дозволяє запроторити недужих за грати, причому на термін до 3 років. Тому краще не опиратися, а пройти 3-місячний курс лікування і стати здоровим. Тим більше рівень розвитку сучасної медицини дозволяє з впевненістю сказати – туберкульоз не вирок. Головне – своєчасне виявлення та суворе дотримання рекомендацій лікарів. Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.